25 березня в Мукачеві прощалася із полеглим бійцем 53-ї окремої механізованої бригади Артемом Шелегедою. Чин похорону та прощання з полеглим героєм відбулися у свято у Спенському храмі. Захисникові було всього 21 рік. Та за цей час він встиг довести, що є гідним сином своєї батьківщини. Народився Артем 9 серпня 2001 року. Закінчив Осинівську школу, потім у Новопсковському отримав спеціальність муляра та кухаря-кондитора. І 1 липня 2021 року Артем пішов на строкову службу. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого хлопець, не вагаючись, пішов захищати свою рідну землю від загарбників. На фронті Артем перебував у 53-ї окремої механізованої бригади князя Володимира Мономаха, де показав себе як сміливий, надійний та відданий побратим. Справжній патріот, захисник, чоловік, який боровся за рідну землю та країну до останнього подиху. Важко знайти слово втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної близької людини. Та нехай буде добрий і світлий спомин про спокійного захисника. Стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто його любив і шанував. Немає таких слів, які б зараз могли втішити родину героя. У ці гіркі хвилини щиро поділяємо гори сім'ї та схиляємо голови в глибокій скорботі. Пам'ять про Артема вічно житиме в наших серцях. Він був, є і буде справжнім сином України. Вічна слава герою!